Hello, my dear boys and girls. Hello, the appearance. Я рада вас вітати на своєму каналі Forget Me Not. І сьогодні ми продовжуємо з тобою вивчати англійську мову. Почнемо тему сьому, яка має назву My Body – моє тіло. Ми будемо вчити наше тіло англійською мовою. Lesson 1 – урок перший. Сторінка 58. Вправа перша. Listen, point and repeat. Послухай, покажи та повтори. Почнемо ми, звичайно, вивчення свого тіла з зовнішності. Погляньмо на першу дівчинку. У неї сині оченятка або блакитні. Blue eyes. Сині очі. Вираз. Blue eyes. Зелені оченята. Green eyes. Green eyes. Тепер перейдемо до опису волосся. Коричневе волосся. Brown hair. Brown hair. Світле волосся. Fair hair. Fair hair. Світле волосся. Повторі за мною. Blue eyes. Green eyes, brown hair, fair hair. Okay, well done. А які оченята у тебе? Blue eyes or green eyes? Можливо, brown eyes. Exercise 2, вправа друга. Look, listen and repeat. Давай з тобою прочитаємо історію. Перше завдання, перший малюнок. Hurry up. Покваптеся. Hurry up. It's 10 o'clock. 10 година. It's 10 o'clock. 10 година. It's time to start. Час починати. It's time to start. Час починати. Картинка друга. Picture 2. I can't see Nell. Я не бачу Nell. Where is she? Де вона? Картинка третя. Sorry, I'm late. Вибачте, я запізнилась. Sorry, I'm late. Картинка четверта. Hands up. Руки догори. Hands down. Вниз. Руки вниз. Spin around. Повернулися. Повернулися навколо у себе, навколо своєї осі. Схоже на урок фізкультури, так? Давай з тобою ще раз прочитаємо ці тексти. Переклад ти вже знаєш. Я буду читати по одному рядочку, робити паузу, а ти будеш повторювати за мною. Домовились? Hurry up. It's 10 o'clock. It's time to start. I can't see Nell. Where is she? Sorry, I'm late. Hands up, hands down, spin around. Окей, молодшинка, отже ми з тобою прочитали цілу історію разом. А зараз давай з тобою поглянемо на вправу третю, look and say. У нас є Гері і у нас є Мері. У нас є опис Гері, давай його прочитаємо. This is Гері, ось Гері. He's got, це скорочена від he has got, у нього є. Brown hair, коричневе волосся, and green eyes, та зелені оченята. He hasn't got, у нього немає, fair hair, світлого волосся,
And blue eyes – синіх очей. А тепер давай з тобою пишемо Mary. У Mary навпаки – fair hair – світле волосся, та blue eyes – сині оченята, але у неї не буде коричневого волосся та зелених оченят. Ну добре, давай з тобою разом це зробимо. This is Mary, це Mary. She's got, вона має, fair hair and blue eyes. У неї світле волосечко та сині очі. She hasn't got brown hair, у неї нема коричневого волосся. And green eyes, та зелених очей, тому що вони у неї блакитні або сині. Вправа четверта. За таким самим принципом, беручи до уваги за зразок цей короткий опис людини, напиши про свого товариша. Наприклад, this is my friend Sam. Або this is my friend Олексій. He's got. Просто обирай brown або fair hair. І якого кольору у нього очі. And, якщо очі у нього теж карі, напиши brown eyes, наприклад. Він не має якого волосся. Напиши, якщо у нього, якщо він брюнет, то напиши, що у нього немає так само, як і у Гаррі у нашого, fair hair and blue eyes. Я зараз опишу свою подругу. This is my friend Anne. She's got brown hair and brown eyes. Вона не має світлого волосся. She hasn't got fair hair and blue eyes. Для опису моєї подруги підходить останнє речення, тому що вона темненька, темне волосся у неї і темні оченята. Отже, сьогодні на занятті ми з тобою почали тему «My body» – «Моє тіло». Вивчили такі буквосполучення, які описують нашу зовнішність. «Blue eyes», «Green eyes», «Brown hair», «Fair hair». Окей, well done. Повторюй ці слова та вирази до наступного уроку. А ми на сьогодні прощаємось. Наш відеоурок завершено. Goodbye, побачимо, see you!